Богатирський турнір з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту оголошується відкритим. А обласна федерація стронгмену дякує міському голові Івано-Франківська Руслану Марцінківу за підтримку і бажаю успіху. Дякую. А зараз ми запрошуємо Коротич Віталій, представляє місто Івано-Франківськ. Зафіксованих разів з вагою 90 кілограм. Сім зафіксованих разів. Шмигельський Роман запрошується. І атлет замовляє більшу вагу 115 кілограм. Ми просимо асистента нам її поставити. І так, Шмигельський Роман представляє Рожнятівщину. І також він замовляє вагу 300 кілограм. І так, учасник готовий. Всі до прийняття зайшли. Увага! Результат Романа 9 секунд і 78 сотих. Наступний учасник запрошується Неміш Василь, Надвірнянщина. І вага у нас замовляється також 240 кілограм. Можна! П'ять секунд! Десять! П'ятнадцять! Двадцять! 25! 30! Результат 34,65! За зайняте призове, бронзове, третє місце нагороджується Неміш Василь, Надвірнянщина!